Сьогодні тут у Fast Republic відкрили молодіжний форум «Молодвіж». Очікуємо понад 3000 учасників, з яким ми зможемо поговорити, з якими ми можемо поділитися, зокрема наші спікери, по питаннях молодіжної політики, молодіжної роботи, молодіжних досліджень. Це один у нас такий величезний блок важливі тематики. Також у нас сьогодні будуть провокаційні тематики, які ми піднімемо. Це питання алкоголю, питання наркотиків. Один із заходів, який відбувається в межах молодвіжу, це форум підприємців. Ми розбили цей захід на декілька блоків. І ці всі блоки допомагають молодим підприємцям, бо ми на них орієнтувалися переважно. Це ті, хто мають досвід від 1 до 3 років, допомагати продавати те, що вони виробляють. Серед лекторів заходу є Олександр Акименко, який розповів про креативну економіку. Хочеться розказати учасникам про такий метод, який називається дизайн мислення. Це фактично метод створення інновацій, метод створення нових ідей, які допоможуть їм у бізнесі створювати конкурентоздатні продукти і сервіси. Студенти та молоді підприємці могли відвідати десятки різних тренінгів та зустрічей. Сам я з Івано-Франківська, приїхав на цей захід дізнатися більше взагалі про молодь, про те, чим зараз займаються, які тренди є в тому, щоб починати свій бізнес або займатися волонтерською справою. Тут буде дуже чудова лекція по брендингу, як правильно будувати свій бренд, як виникати довіру до людей, з якими ви співпрацюєте. Тому я приїхав сюди за цією лекцією. І також буде Уляна Супрун, було б цікаво з нею поспілкуватися. Ми були на лекції про алкоголь, пити не можна відмовитися. І зараз плануємо йти на зустріч з Уляною Супрун і потім з Яніною Соколовою. І, можливо, буде ще така лекція про стосунки, то нам було цікаво. Серед головних спікерів молодіжного форуму – колишня міністерка охорони здоров'я Уляна Супрун. На зустрічі говорили і про особисте, зокрема, як освічувався їй чоловік Марко. І він на одному коліну дав мені кризу і казав, ми за нас життя. Говорила Уляна Супрун з молоддю і про легалізацію медичного канабісу. Медичний канабіс – це є ліки. Це не є, щоб була розвага, чи щоб продавати в якомусь барі, чи інші, чи клубі. Це є ліки для людей, які потребують лікування. Це є люди, які є онкохворі, і є люди, які мають великі болі, воно допомагає. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.